Яка позиція вашої політичної сили з приводу цього потенційного закону про пенсії для мешканців окупованих територій? Республіка Молдова не визнає Придністров'я і не виплачує мешканцям Придністров'я пенсії. Республіка Грузія не визнає анексії Абхазії і не виплачує мешканцям Абхазії пенсії. Це без історичного ракурсу, сучасний. Допоки Україна не буде контролювати територію, яка є захоплена, до того моменту ми не можемо виплачувати пенсію. Допоки ми не перевіримо усіх громадян, які залишилися на окупованій території, на лояльність до держави Україна, ми не можемо гарантувати, що ми не фінансуємо бойовиків. А тепер родзиночка на торті. А як ми можемо перевіряти? Отже, коли будемо, ми туди зайдемо. Коли ми туди зайдемо, от ми точно всіх перевіримо. Як перевірити? А тепер я завершую. А родзиночка на торті, щоб було цікавіше. А фінансування і виплати пенсій на окупованій території вже йдуть. Два тижні тому контррозвідка Служби безпеки України затримала переселенця з Луганщини, який постійно мешкає в Харкові, який налагодив виплати передачі банківських карток пенсійного забезпечення мешканцям окупованих територій, серед яких і бойовики. Туди залучені пенсійний фонд, соцзахист, туди залучені працівники банківської сфери. 800 пенсій протягом багатьох років вже передані ці люди, бойовики. Тому Служба безпеки, слава Богу, спрацювала контррозвідка. Вони отримують пенсію. Тому зупинилися, поки ми туди не заходимо і не контролюємо, нічого виплачувати там не можемо. Це фінансування тероризму.